Il y a 1 an, nous ne connaissions pas. Nous vivions des vies parallèles, d'un côté, une routine paisible en France, de l'autre, une réalité dévastée par la guerre en Ukraine. Peu à peu, nous avons appris à nous écouter, à puiser dans le quotidien de l'autre et à franchir les frontières invisibles qui nous séparaient, tissant des liens là où tout semblait nous éloigner. Alors que certains se réveillent à la lueur du soleil, d'autres sursautent sous le bruit des détonations. Le quotidien des informations est amusant chez les uns et tragique chez les autres. Tandis que certains élèves récitent des poèmes, d'autres comptent les secondes entre les frappes et le refuge. Quand les éclats dans le ciel annoncent une fête, ailleurs, ils signalent le danger. Il y a des villes où la nuit invite à vivre et d'autres où le couvre-feu dicte l'heure du silence. Tandis qu'ici, la lumière ne faiblit jamais, là-bas, chaque soir peut s'éteindre sans prévenir. Tandis que les enfants courent dans les bras de leur père, d'autres scrutent un écran, espérant un signal, une voix et un sourire lointain. Ми з мамою та братом вирішили до подорожі 1000 кілометрів, тільки щоб побачити тата. Рік минув з того часу, як ми останній раз були разом. І ось у нас є 2 дні. 2 дні разом, незважаючи на вибухи поруч. Серце переповнене теплом, бо ми знову разом, навіть у цьому хаосі. Я бачу тата на новому місці. Його офіс тепер танк. Його життя стало іншим. Спалена техніка, зруйновані будівлі, постійна небезпека. Але також я бачу, як він усміхається. Як усміхається мама. Ми обіймаємось. Багато разів. І кожен раз це наче маленький спокій в цьому великому буревії. Я роблю фото, щоб зберегти цей момент. Момент тиші на фоні війни. Це мій спосіб запам'ятати це. Це наше відчуття дому, навіть там, де його немає. Це тепле обіймання серед руїн. Татусь затягується цигаркою. Повітря наповнюється димом, а я просто вдихаю цей момент, заплющую очі і відчуваю, яка я щаслива. Мам, будь ласка. Ну, будь ласка. Я ж не йду, не хочу, що здесь. Я відчуваю, що наша комунікація в нашому дому. En tant qu'enfant, si je ne peux pas combattre, comment puis-je résister? Avec bout de mots, nous avons exploré cette question. Notre collectif d'architectes et de charpentiers internationaux s'engage pour la résilience des communautés, la préservation de l'identité culturelle et environnementale. Nous nous sommes rendus à Kiev pour impliquer les enfants dans un projet de résilience et créer avec eux un projet qu'ils auraient eux-mêmes imaginé. Nous avons rencontré ceux qui portent déjà, malgré leur jeune âge, l'espoir d'un peuple, la force d'une nation et les rêves d'un futur en paix, les enfants ukrainiens. À travers le dessin et la maquette, nous leur avons transmis nos outils d'architectes pour qu'ils puissent s'exprimer. Un moment de création a été l'occasion pour eux de se projeter dans un futur joyeux et de retrouver ensemble une force face aux épreuves de la guerre. Мені не дуже дозволяли лазити по деревам. А зараз тато на війні, і коли приїжджає в село, бо в селі я маю
Ну, хочу в селі будиночок. Але тато завжди косить там, зрізає дерева. Ти хочеш ще щось сказати? Хочеш ще? Давайте наостанок іще одну пісеньку заспіваємо про нашого головного героя Капібарку. Капібара, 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 капібара. Капібара, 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 капібара. Капібара, капібара. Після майстер-класів ми за допомогою місцевих матеріалів спроєктували та побудували павільйон спротиву дітей. Українська культура та ідентичність не лише є фундаментальними, але й цінними для захисту в умовах війни. Вони природньо знаходять своє місце в проєкті, уявленому дітьми. Павільйон, спроєктований у витягнутій формі, натхнений роботою дітей, пропонує внутрішню смугу перешкод, яка починається біля річки та веде до зони відпочинку з округлими формами та змінною шириною, створюючи різні можливості для її використання. Крівля павільйону насичена символізмом, відображається культурне багатство та є свідченням нашого зобов'язання зберігати його. На поперечному фасаді інтегровано мотив традиційного українського вбрання, відомого як вишиванка. Накладання та розташування деревини на ній нагадує золоті ворота, історичну браму стародавнього Києва, збудовану з дерев'яних балок. Камені павільйону взяті з Дніпра, є мовчазним шматками землі, що переживає боротьбу, на якій виростає цей павільйон. Цей дах – це не тільки захист, але й символ, який охороняє дітей і дає їм змогу мріяти під покровом їхньої культури в часи війни. Les mains d'un enfant peuvent construire ce que les mains d'un père doivent protéger. Si je ne tiens pas d'armes, je suis quand même à ses côtés. Si la guerre détruit, je crée. Je peux créer de la lumière quand l'obscurité engloutit. S'il protège, je donne. Je peux rêver quand tout autour semble détruit. Je peux espérer quand tout le monde a perdu la foi. Je peux aimer quand la haine envahit. Je peux être une force même sans armes. Je peux tenir bon car je fais partie de ce monde. Si je ne peux pas me battre, je résiste d'une autre manière.